У Швеції згоріла мечеть, постраждало 5 людей. Правоохоронці з'ясували, будівлю підпалили навмисно. Очевидці розповідають, у вікно мечеті, розташованої на цокольному поверсі житлового будинку, кинули невідомий предмет. Там саме тривала молитва, на якій були присутні десятки мусульман. Люди швидко покинули приміщення. Утім, 5 людей госпіталізували. В Ескільстуні мешкає близько багатьох переселенців ісламського світу. Цього року містом прокотилася хвиля неонацистських демонстрацій, які проти ліберальної міграційної політики шведського уряду.